Чоловік Ольги Олександр у 2014 році був майором в 79-й бригаді. Навесні його підрозділ відрядили тримати оборону в селі Чонгар Херсонської області. Вже тоді Ольга привозила військовим необхідні речі. Втім, тривало це недовго. Чоловік заборонив Ользі приїжджати. І була смс-ка наразі, що відключаю телефон на пару днів, сам вийду на зв'язок. Я дізналася у школі, сина влаштовувала в перший клас, і директор на той момент мене спитав: «Ой, ви ж жінка військова, ну як там 79-та бригада, я чув, у мене вчителька, в неї зять там, я чув, що вони ночі були під обстрілом». І тут це якось жалось дуже, бо кажуть, що були поранені і військові. Ось, і я згадала напередодні, якраз 3 червня, син в 3:15, у нас просто електронні часи, прокинувся, схопився за мене, обійняв, кричав: «Мама, мама, мені дуже страшно, папа». А тато не виходив на той момент на зв'язок. Тоді жінка сама почала виходити на зв'язок із військовими із 79-ї бригади, щоб дізнатися, що з її чоловіком. Сказали таки мені правду, що чоловік був тяжко поранений, що наразі він в госпіталі в Харкові. Вже тоді я через знайому знайшла його в Харкові. Там сказали, що дуже тяжкий і потрібно, ну, стояло питання про ампутацію. Ось, але змогли, випросили так, щоб його перевезли в київський шпиталь. І ось там вже ми, в принципі, зустрілися. Коли стабілізували, набрав мене кіт там зі мною, ну, він мене котом називає. Зі мною все нормально, я кажу: «Та чекай, я вже через час зараз зайду до тебе в палату, розкажеш». І для нього був шок, я говорю: «Ну, а на що ти розраховував? Чому мовчав? Чому? Що?» І він мені вже в палаті каже, що: «Ну, я ж не знав, як тобі сказати, я не знав, там збережуть мені ногу чи ні». Я кажу: «Що, ну я що, тебе конкретно за якусь ногу люблю?» На час лікування Олександра в київській лікарні жінці дозволили лишитися там і доглядати за чоловіком. Там Ольга почала допомагати іншим військовим, збирати гуманітарну допомогу та передавати в зону проведення антитерористичної операції. Закріпилась волонтеркою за військовими з Миколаївщини. Хлопці в мене були, ну, практично всі лежачі, але вони, як ці малята, всі пакували коробки, ну, тому що потрібна була допомога. І коли зранку зайшли лікарі до палати, вони кажуть: «Оля, ну ти скажи, ну це вже палата, в тебе стоять коробки». Я кажу: «Будь ласка, ранку ми відвеземо, бо мої хлопці зараз в оточенні і буде летіти там авіадопомога, їм будуть скидати. Це кончено потрібно». За словами Ольги, важкими були 3 дні, коли 79-та бригада потрапила під обстріл 11 липня під Зеленопіллям. Ольга разом з іншими волонтерами збирали списки військових та спілкувалися з рідними. Це були 3 дні, коли ми фактично не спали, бо нам дуже важливо було всі списки тримати, щоб, ну, наразі нікого не загубити, бо дуже багато поранених було. Всі переміщення хлопців по госпіталям я керувала. Є блокнотик, який я не можу нікуди діти, бо це хотілося якось, може, його в музей, але ні, бо це те рідне, з яким я жила 3 дні, і, ну, дуже тяжко було. Важко було, коли тобі наче почали дзвонити фактично зранку родичі. Я не знаю, якось мій телефон розійшовся по ним, і цей крик, цей: ну скажіть що. А ти нічого не можеш сказати. А коли ти вже знаєш, що цього хлопця немає, ти не можеш сказати це по телефону, бо ти не маєш права. Коли вже ми розуміли, скільки в нас загиблих, я просто вийшла з дівчатами, і вже ось на коліна ти сідаєш і просто починаєш кричати, бо, ну, якось треба було, щоб це вийшло. Ольга разом з іншими волонтерами реалізували у Миколаєві різні соціальні проєкти. Долучалися і до організації «Дня захисника України». Запропонували зробити військове приходження. Тобто, щоб була техніка, щоб наші військові могли йти по нашій площаді, щоб люди бачили, що це сила, що це реально наші круті, класні захисники.
Зараз Ольга допомагає військовим та їхнім рідним з документами, супроводом, лікарнями тощо. Планує реалізувати ще один соціальний проєкт, поки не розповідає, який. Та завершити проєкт – меморіал «Струни пам'яті». Те, що ми не встигли доробити, це мультимедійні екрани, які повинні стояти справа та ліва, а ось де буде вся інформація про хлопців Миколаєва, Миколаївщини, хто загинув, обороняючи нашу державу. А також привести до ладу фонтан. У нас була така мета в фонтані зробити саме пам'ятник, який би був в воді. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.